Всім привіт, з вами YouControl, і в мене для вас чудова новина, тому що в системі доступні міжнародні реєстри. Так, це означає, що від сьогодні, вже зараз в YouControl можна перевіряти іноземних контрагентів. Припустимо, ми знайшли компанію в Британії, яка пропонує нам поставку недорогого медичного обладнання на кругленьку суму. Що ж робити і як перевірити такого потенційного підрядника? Дуже просто. Заходимо в YouControl, обираємо країну походження, в нашому випадку Великобританія, вводимо її назву і дивимось. Пошук здійснюється і кирилицею, і латиницею, тому вводьте без остраху помилитись. Тут видно назву компанії, її ідентифікаційний номер, статус підприємства, його тип, в нашому випадку аналог товариства з обмеженою відповідальністю, та дату заснування компанії. А нижче видно інформацію про дійсність рахунків компанії і дату наступного підтвердження актуальності цих рахунків. Ще нижче інформація про звітність компанії, а під нею вид її діяльності, аналог наших КВЕДів та адреса реєстрації. В деяких випадках вид діяльності може бути не відображений. Далі йде інформація про керівників компанії та їхніми анкетними даними. Але давайте подивимося на її бенефіціарів. Гортаємо нижче і бачимо, що всі вони – українці. Тут теж відображено короткі анкетні дані та частку участі в компанії. Дивним чином ім'я, прізвище та дата народження одного з учасників цієї компанії збігається з даними одіозного підприємця, який за часів міністерки Раїси Богатирьової був фігурантом корупційних скандалів в медичних закупівлях. З відомих причин назвати прізвище ім'я по батькові цієї особи я не можу, хто захоче, сам подивиться. Але перед тим, як співпрацювати з такою компанією, треба добряче подумати. Крім британських компаній, в YouControl доступна перевірка з 19 країн, відомості про яких є в європейському бізнес-реєстрі. Припустимо, нам пропонують німецькі апарати штучної вентиляції легень за привабливою ціною. Здавалося б, непогана пропозиція, але давайте перевіримо цю компанію. Вводимо її повну назву в пошук. Тут дещо менше відкритої інформації, тому що більшість європейських реєстрів закриті, а за додаткові дані треба платити. В нашому випадку 5 євро за анкетні дані. Погодьтесь, це невелика сума для перевірки потенційного партнера, якому ви готові заплатити сотні тисяч в європейській валюті. Купуємо звіт, завантажуємо документ PDF і бачимо її назву. Реєстраційні дані з типом, ідентифікаційним номером та датами заснування і реєстрації. Нижче видно правовий статус та контактні дані. І ми бачимо, що ця компанія припинена. Виходить, що співпрацю нам, скоріш за все, пропонують шахраї. Ось так, заплативши всього 5 євро, ми вберегли мільйони гривень. На тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.